Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами і довіряєте нам. Доброго дня, мене звати Аліна Блохіна. І рада представити вам гостю цієї ефірної години. Це Світлана Заліщук, народний депутат України, фракція Блоку Петра Порошенка. Пані Світлано, доброго дня вам. Добрий день. Власне, розпочинаємо ми із актуальної і свіжої інформації дня сьогоднішнього. Федеральна служба безпеки Російської Федерації заявила, що затримала громадянина України за підозру у, цитую, шпигунстві. Власне, про це повідомляє прес-служба відомства. У повідомленні йдеться, цитую, 11 лютого 2018 року Федеральною службою безпеки Російської Федерації у місті Сімферополь затримано громадянина України Давиденка Костянтина Олександровича. Зазначена особа цілеспрямовано збирала і передавала спецслужбам України відомості про діяльність частин і з'єднань Федеральної служби військ Національної гвардії Російської Федерації і стосовно співробітників Федеральної служби безпеки. У російському відомстві додали, що стосовно українця відкрите кримінальне провадження за статтею 276 Кримінального кодексу Росії. Власне, це шпигунство. Пані Світлано, як гадаєте, про що свідчить ця інформація? Це яких чекати слід дій, можливо, від яких органів українських, можливо, від МЗС, від Служби безпеки України? Я вважаю, що ця історія – це підвищення ставок Росією в процесі обміну заручниками. І ви пам'ятаєте, що це не перша історія. В нас є Роман Сущенко, в нас є Гриб, в нас є інші наші українці, яких заарештовували в Білорусі, в Росії чи на території прилеглій до зони конфлікту, і їх звинувачують в тому, що вони є розвідниками. Хоча з українського боку ми знаємо, ми показуємо, що, наприклад, це не так. Тому я вважаю, що ця конкретна історія, це підвищення ставок в обміні заручниками. Ми розуміємо, що Росія все робить для того, щоб мати більше інструментів впливу на процес якраз обміну. Тобто, фактично, заручники стають розмінною монетою у такому разі? Безумовно, це є способом взагалі блокувати будь-яку можливість для України повертати українських бранців, тому що в грудні відбулася успішна акція обміну, але Росія продовжує захоплювати, брати полонених, і цей процес є нескінченним аж до тої міри, до тієї точки, коли реально Путіну стане невигідно продовжувати цю війну. Хто з українських структур має до цієї ситуації долучитися, розбиратися із цим затриманим паном Давиденком? На сьогоднішній день це мандат сторони в рамках мінських угод тристоронньої групи. Є безпосередньо уповноважені, які цим займаються. Але я думаю, що і президент, і міністр закордонних справ, і Сили безпеки України зі свого боку, всі сторони залучені в процес обміну заручниками і звільнення українських громадян. Ми вже розпочали з вами говорити про заручників. Звичайно, згадаємо про те, що президент Петро Порошенко заявляє, що готовий випустити російських солдатів в обмін на звільнення журналіста Романа Сущенка. Про це він заявив у інтерв'ю австрійському виданню «Профіль». Він підкреслив, що Україна хоче повернути всіх незаконно ув'язнених у Росії. Цитую, «Ми хочемо повернути наших українців, затриманих у Росії. Вчора був день народження відомого журналіста Романа Сущенка. Ми готові випустити російських солдатів, які прийшли в мою країну у ролі вбивць, в обмін на звільнення Сущенка», сказав Порошенко. Нагадаю, що 24 січня Московський міськсуд продовжив до 30 березня власне арешт незаконно утримуваного у Росії Сущенку, якого обвинувачують також у шпигунстві, до речі. Сущенка, який з 2010 року працював кореспондентом Укрінформу у Франції, 30 вересня 2016 року затримали у Москві, куди він прибув із приватною поїздкою. 7 жовтня 2016 року йому висунули звинувачення у шпигунстві. У ФСБ Росії заявили, що Сущенко є співробітником Головного управління розвідки Міноборони України. Власне, українська розвідка це заперечила. Пані Світлано, яка ймовірність того, що відпустять Романа Сущенка? Ну, з огляду на такі заяви президента, на кого можуть, власне, його обміняти, скажімо? Ви розумієте, ми можемо коментувати дії української влади, тому що вони є прогнозовані, і ті заяви, які ми робимо, ми можемо відповідати за свої слова. Прогнозувати дії з російського боку абсолютно неможливо. Ви можете подивитися, останній обмін заручниками з нашого боку було, ми віддали набагато більше росіян, в тому числі це були люди причетні до злочинів, так? Це були люди, які не були полоненими військовими. Тобто, теоретично, вони не повинні були підпадати під процедуру обміну. Але ми, як з українського боку, готові віддавати більше,
аби звільнити тих людей, які на російській стороні. Це перше. Другий момент важливий, що окрім тих, які ми знаємо, що знаходяться в в'язницях, чи щодо яких там суд відбувається зараз, дуже багато для нас є зниклими безвісти. І ми не знаємо, де ці люди перебувають, незважаючи на те, що є та чи інша інформація, що вони можуть знаходитися в таких неназваних в'язницях, да? Тобто просто в полоні, і Росія про них не повідомляє і відмовляється офіційно співпрацювати з нашими офіційними органами, з нашою владою, для того, щоб знайти просто цих людей. І це теж один з інструментів шантажу з боку Російської Федерації. І подальше захоплення українців – це от частина цього ж процесу, на жаль. Власне, от повертаючись і до роботи парламенту, у тому числі у контексті власне питання українських заручників у Російській Федерації, власне, цього тижня у Верховній Раді зареєстрували законопроект номер 8006 про правовий і соціальний захист заручників, авторами якого є Ірина Геращенко, Марія Іонова, Мустафа Джемілєв, Рифат Чубаров, Олена Кондратюк, Максим Саврасов, Ірина Єфремова і Ірина Луценко. Проект окреслює, власне, за словами пані Луценко, державну політику у сфері захисту заручників. Це щонайшвидше встановлення їхнього місцезнаходження, про що ви говорили, пані Світлано, повідомлення близьких рідних, вживання заходів щодо негайного звільнення, забезпечення досудового розслідування, притягнення до відповідальності винних осіб, комплексна допомога постраждалим і відновлення їхніх прав і свобод. Допомога звільненим заручникам, власне, передбачає безоплатну правову допомогу, першочергово безоплатне медичне обслуговування і психологічну реабілітацію. Вам щось відомо про цей законопроект? Власне, якщо, до прикладу, дійде він до зали, то яку він матиме ефективність? Тобто, чи стане це інструментом для того, щоб, можливо, ще якийсь процес запустити для звільнення? Я знаю, що закон зареєстровано. Я особисто не мала нагоди з ним познайомитися. Очевидно, парламент, депутати будуть знайомитися, коли він попаде вже в порядок денний, власне, сесії і буде поставлений на голосування. Але скажу одну важливу річ. Останнім часом ми ухвалюємо законодавство, яке раніше для нас, можна сказати, було не потрібно. Наприклад, нещодавно було ухвалено в першому читанні закон про зниклих безвісти. Зараз йдеться про полонених. Ми цими законами приводимо у відповідність наше українське законодавство до міжнародного законодавства, до Женевських конвенцій, де йдеться в тому числі про зниклих безвісти, про заручників, про те, яка відповідальність лежить на українській владі, з одного боку, за тим, щоб знайти цих людей, працювати з родичами, які права цих людей ми повинні гарантувати і так далі. Яким чином відбуваються, наприклад, пошуки і так далі і тому подібне. Тобто ці всі речі, вони безумовно потрібні, але я б сказала, на жаль, сьогодні Україні, на жаль. Щодо того, як я переконана, що цей закон знайде підтримку, є типові закони в цьому контексті про зниклих безвісти, про полонених, які відповідають, наприклад, законам, що розроблялися там Червоним Хрестом, міжнародним організаціям гуманітарним, які мають колосальний досвід роботи в зонах конфлікту. І ці закони покликані на захист, в першу чергу, цих людей. Тобто, фактично, ось такі законопроекти – це підпорядкування нашої якоїсь законодавчої ініціативи, наших певних документів міжнародному праву. Не можна сказати підпорядкування, це узгодження, по-перше, так, є якісь міжнародні стандарти, норми, які нам потрібно зробити частиною нашого законодавства, це перше. А друге, це, безумовно, ціла низка функцій, яку ми наділяємо ту чи іншу інституцію відповідності до потреби. От, наприклад, хто займається пошуком, коли оголошується, що зникли безвісти, коли припиняється інформація там циркулювати, хто відповідає за те, щоб, якщо люди знайдені, за те, щоб їм надати допомогу і так далі. Все це буде вирішуватися законом. Чи може якось змінитися риторика з огляду на те, що фактично до виборів президента Російської Федерації залишається трохи більше як місяць, і, можливо, знаєте, це буде такий якийсь жест доброти із боку чинного президента Володимира Путіна звільнити, можливо, когось з українських політв'язнів і заручників? Чи зможе змінитися риторика країни-агресора у зв'язку із, можливо, бажанням набрати певних своїх політичних дивідендів? Доброта і російський президент в одному реченні, я думаю, що навіть його не варто
в такій послідовності ставити. Я в це особисто не вірю. Навпаки, Путіну вигідно зберегти якийсь статус-кво для того, щоб, отримавши нову посаду, а ніхто майже не сумнівається в тому, що вибори вже будуть значною мірою сфальсифіковані частково весь адміністративний ресурс, всі медіа побудовані для того, щоб зараз Путіна знову привести до влади. І ви знаєте, прекрасно, опозиція там не дуже має підтримку в російського населення, на жаль. І тому Путін буде використовувати і надалі інструмент заручників, йому дуже вигідний, тому що він може тримати українську владу на гачку. Це найболючіше питання для України, тому що це конкретні люди, це конкретні їхні долі. І президент знає Росії, що він може шантажувати українську владу і міжнародну спільноту так само. Механізм, чи є наразі ефективним певно один з форматів, ми говоримо і про Мінськ, і про Нормандію, є такі формати, як і Волкер, Сурков. Які з цих механізмів, і чи є він ефективним, на вашу думку? От, питання це, звичайно, актуальне ще у зв'язку з тим, що Мінську фактично 3 роки. От, і ми маємо певні результати, ви вже згадували про великий обмін, який відбувся наприкінець грудня 2017 року. То чи достатньо наразі задіяно ось, власне, дипломатичних, можливо, ресурсів для цього процесу? З українського боку очевидно, що ми задіяли зі свого боку всі ресурси. І, повірте, жодна міжнародна зустріч, чи то йдеться про Організацію Об'єднаних Націй, парламентську асамблею, де ми працюємо як депутати, чи то Ради Європи, чи НАТО, чи ОБСЄ, не проходить жодної зустрічі, щоб ми не порушували питання звільнення заручників. Але ми все ж таки впираємося в те, що кінцево це рішення ухвалює російська влада. І, повторюся, для них це залишається інструментом шантажу. Їм вигідно просто зберігати заручників, щоб змушувати Україну чи намагатися змушувати йти на ті чи інші поступки. Але формати, чи наразі вони є дієвими, на вашу думку? Який з них, можливо, тому що фактично те, що стосується форматів, то Міністерство закордонних справ українське заявляє, що Росія за 3 роки не виконала жодного пункту комплексу заходів із імплементації мінських домовленостей. Власне, про це повідомила речниця МЗС Мар'яна Беца. Цитую, 12 лютого 2015 року ухвалено комплекс заходів із імплементації мінських угод. Жодного пункту Російська Федерація не виконала, написала Беца. Вона висловила переконання, що Російській Федерації потрібна війна і дестабілізація України, фактично думку, яку висловлюєте і ви. І, як відомо, 5 вересня 2014 року у Мінську відбулися переговори за участю другого президента України Леоніда Кучми, посла Росії в Україні Михайла Зурабова, спецпредставника ОБСЄ Хайді Тарієвіні, лідерів бойовиків ДНР Олександра Захарченка та Андрія Пургіна, а також голови ЛНР Ігоря Плотницького. За підсумками зустрічі між представниками України, ДНР і ЛНР за участю ОБСЄ було підписано протокол про припинення з 18 години 5 вересня вогню на Донбасі. 12 лютого 2015 року контактна група за погодженням з лідерами нормандського формату підписала документ, який називається «Комплекс заходів, спрямований на імплементацію мінських домовленостей». То чи є ця імплементація мінських домовленостей? Якщо говорити про формат конкретно не обміну заручниками, які знаходяться в відповідальності там тристоронньої групи і вповноважених з боку президента, так, займатися цим процесом, ви говорите про ширше, про сьогодні про механізм взагалі вирішення конфлікту як такого і зупинення війни. Не секрет абсолютно, і напевно про це вже говоримо давно, що мінський процес зайшов у глухий кут, і жодної поступки, жодного кроку вперед-назад просто не відбувається. Ні відведення, ні припинення вогню, найперше, так, хоча було вже кілька намагань, і про Різдво, і урожай, пам'ятаєте, і 1 вересня діти в школу йдуть і так далі. Вогонь не зупиняється, так само відведення військ не відбувається. І спостерігачі ОБСЄ, вони, звичайно, ведуть всі протоколи і звіти, але, повторюся, це дуже мінімально впливає зараз на будь-які зміни статус-кво. Тому, говорячи про альтернативи, що мало сказати, що це не працює, який в нас є вибір. І тут, звичайно ж,
один з наступних кроків, за які Україна зараз виступає, це введення миротворчої місії на Донбасі. І це боротьба на майданчику Організації Об'єднаних Націй для того, щоб Рада безпеки проголосувала за такий мандат і для того, щоб у нас були розташовані миротворчі війська на всій фактично території Донбасу, яка зараз є окупована. Але в цьому контексті ви прекрасно знаєте, що Росія, вона член Ради безпеки і в неї є право вето. Єдине, що тут можна сказати на противагу цьому, ви бачите, що за останні кілька місяців створено дуже потужний тиск на Росію, на оточення Путіна, на його багатих олігархічні всі їхні друзів. Я говорю зараз про санкції з боку США. І ми вже знаємо, що для Росії це колосальна втрата зараз інвестицій і колосальна втрата для економіки, для конкретних бізнесменів, які втрачають контракти, які повинні зупиняти якісь проекти. І це один з інструментів того, як можна примусити Росію погодитися на миротворчу місію на Донбасі. Але гарантій наразі ні в кого немає. І це питання залишається не лише, розумієте, це від України залежить, це залежить від міжнародної коаліції всіх продемократичних сил на сьогоднішній день, аби змусити Росію піти на ці поступки. Чи є ось ця, пані Світлано, міжнародна коаліція, про яку ви говорите? Зокрема, чи відчуває її, до прикладу, українська делегація, коли приїздить на засідання парламентської асамблеї Ради Європи? На парламентській асамблеї працюють дуже різні делегації, як наші друзі, так і наші друзі в лапках. Чому? Тому що парламентська асамблея Ради Європи, вона побудована таким чином, що парламенти представлені партіями усіх гатунків, тобто і провладні, і опозиційні. Тобто там ви можете зустріти і ультраправих, ультралівих, комуністів, соціалістів, пропутінських просто конкретних людей, які за гроші працюють. І це дуже видно. На сьогоднішній день я повинна сказати, що на парламентській асамблеї, незважаючи на неймовірні зусилля зараз повернути Росію попри санкції назад до зали голосувань, нам вдається Україні утримати цю коаліцію і мати більшість для того, щоб ці санкції зберегти. Так само, як на рівні міністрів в Раді Європи. Але тобто це вартує дуже багатьох і постійних зусиль. Тому що ми бачимо, що Росія точно не складає руки і працює дуже серйозно. Причому це відбувається через політиків, через громадські організації, через бізнес-структури, через піарників, через медійних, через журналістів і так далі. Колосальний ресурс. Як працює українська делегація у ПАРЄ по питанні Криму? Тобто, чи інформує про утиски, про порушення прав людини, про заборону пікетів, затримання, обшуку, арешти? Є кілька інструментів, як ми можемо працювати по цих питаннях. В рамках резолюцій, які були ухвалені по територіальній цілісності України, де Рада Європи, парламентська асамблея підтримала наш суверенітет і ухвалила документ про порушення наших кордонів і анексію. Там є механізм повернення до цих резолюцій і перевірки, наскільки зобов'язання Росії, наприклад, було виконані. І там чітко йдеться в цих резолюціях щодо звернення до Росії, щодо звільнення заручників, відведення зброї, припинення вогню і так далі. Цілий список. І якраз це є умовою повернення російської делегації до зали голосувань. Поки що Росія жодним чином цього не виконує, але питання Криму, вони в тому числі розглядаються в рамках моніторингу зобов'язань учасників цього конфлікту. Тобто Україна звітує зі свого боку, що ми зробили для того, щоб звільнити людей, що ми зробили для того, щоб полонені, чи ті, хто в в'язниці, чи ті права, чиї порушені, як ми допомагаємо цим людям. От ви сказали, що Україна звітує так само про прилічені вами моменти. Що міститься у цих звітах? Тобто фактично ми не маємо, скажімо, там навіть можливості надати повноцінну правову допомогу, тому що українські адвокати не їдуть у Крим захищати затриманих кримських татар і українців, незаконно заарештованих. Тобто про що звітує Україна зі свого боку? Ми не можемо цього зробити, тому що Росія не дозволяє цього зробити. Вони судять наших українців, які проживають на території Кримського півострову, Криму, як російських громадян за російським законом, в російських судах, з російськими прокурорами. І вони не допускають українських правозахисників чи адвокатів. Тобто треба мати російську ліцензію для того, щоб захищати нашого українця. Але це теж певним чином легітимізація російської влади. Ви як український адвокат не поїдете в Крим і не будете отримувати російську ліцензію, тому що ви таким чином визнаєте, що Крим
просто вторинно, так? Це є Фактично ми не визнаємо російська рішення територія. судів. Безумовно, російська територія. Але є російські адвокати, є, звичайно, правозахисники, які допомагають збирати дані, і так далі. Є ціла низка різних інструментів. Ми, в першу чергу, повідомляємо світ про ті порушення системні, які відбуваються, і боремося за деокупацію в політично-дипломатичний спосіб. В нас є кілька... Це те, що стосується конкретно Парламентської асамблеї Ради Європи, бо є інші майданчики, такі як Міжнародний суд ООН. І це головний інструмент на сьогодні щодо деокупації Криму. Тому що вже є попередні рішення, ви знаєте про те, що насправді заборонений меджліс – це є протизаконно. Вже є ціла низка звернень до Російської Федерації щодо відновлення навчання українською мовою, кримсько-татарською мовою в Криму. Але поки що Росія не виконує ці рішення судів. Шлях дипломатії. Чи це єдиний механізм фактично і для повернення анексованого півострова, і для вирішення ситуації для мирного врегулювання безпосередньо на сході України? Один з. Немає єдиного шляху. І більше того, немає єдиної стратегії і єдиного бачення, що спрацює. Росія – одна з найпотужніших держав світу, один з найпотужніших гравців, з ядерною зброєю, з правом вето в Організації Об'єднаних Націй, з правом вето в ОБСЄ, з величезним фінансовий донор в Раді Європи. Тобто вона є в тому числі агресором. І яким чином побороти цього агресора? Немає відповіді не тільки українська влада, немає відповіді Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція, Великобританія, найпросунутіші країни цього світу. І коаліція, яка існує на нашому боці щодо деокупації, використовують різні інструменти. Треба сказати, що ми критикуємо наших партнерів, що в якийсь момент вони не були готові реалізувати положення Будапештського меморандуму. І Сполучені Штати, Великобританія, які були учасниками цього, підписантами цього меморандуму, вони зобов'язані були втрутитися, але не було готовності міжнародних партнерів тоді задіяти ці положення. Тому ми діємо в даний момент в рамках Мінських угод, які б вони не були з самого початку невигідними, я вважаю, це були невигідні умови, але на цей момент з українського боку ми не можемо порушити, тому що це буде той ярлик, який повісять на Україну, що Україна є порушником. Тому дипломатичний шлях, безумовно, політичний, шлях переговорів, шлях збереження міжнародної коаліції і збільшення санкцій, збільшення тиску. Наша інтеграція до НАТО, тому що це є теж спосіб не протидії, але принаймні стримування. Економічний шлях, тому що як тільки ми стаємо сильнішими, як тільки ми маємо підтримку, це сприяє в тому числі підтримці населення. І військовий, безумовно, нікуди без цього. І сьогодні я вважаю, що російська армія не може, чи ОРДЛО не може зробити якогось кроку далі з захоплення українських територій, тому що вже потужні військові наші. Ми повернемося до нашої розмови. Власне, зараз маємо оперативну інформацію про те, що Міхейла Саакашвілі затримали у одному зі столичних ресторанів. Зараз з нами на прямому зв'язку телефоном Юрій Дерев'янко, народний депутат України. Пане Юрію, доброго дня. Власне, чи можете підтвердити... Добрий день. Добрий день. Підтвердіть нам, будь ласка, чи спростуйте інформацію, розкажіть, що і як відбулося, власне. Ви там говорите про права людей в Україні. Так я вам хочу сказати, що щойно в центрі міста Києва півгодини назад 3 мікроавтобуси з спецпризначенцями, ресторан «Сологуні», провулок Музейний, викрили Михайла Саакашвілі, не пред'являючи ні жодних документів, нічого взагалі. І повезли його в невідомому напрямку. Хочу сказати, що їх супроводжувала машина поліції. Водій, який міг там поїхати за ними, поїхав, і на вулиці Володимирській десь там вони відірвалися. Ми вимагаємо від генерального прокурора Луценка, від міністра внутрішніх справ Авакова, якому підпорядковані і поліція, і ДМС, і Державна прикордонна служба, вибачте. Негайно повідомити, де знаходиться пан Михайло Саакашвілі, хто його викрав, на яких підставах. Так само, як і Грицака, і так само, як і голову прикордонної служби. Це неприпустимо, коли серед білого дня можна викрадати людей у такий спосіб. Ми бачили, як викрадали до цього часу громадян Грузії з мішками на головах, потім гелікоптери, потім або людські, або роми, і в кінці кінців людей викидали за кордон.
Значить, ніяких жодних, підкреслю, юридичних підстав сьогодні ні витворяти, ні реадмісію робити, ні екстрадицію по відношенню до Михайла Саакашвілі неможливо робити. Це неправовий, це незаконно. От те, що відбувалося зараз. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, от поки ви давали відповідь на питання, власне, наші глядачі, так само, як і ми мали змогу побачити відео, яке на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднив Давід Королідзе. Власне, чи відомо вам, хто знімав, власне, звідки з'явилося це відео? Що вам відомо, власне, і про станом на зараз місце знаходження Міхеїла Саакашвілі? Можливо, куди його повезли? Ну, звісно, відомо, хто знімав. Це знімали люди, які були разом з Михайлом Саакашвілі, знімали наші активісти, які були біля ресторану. От, ви там бачили, що там було кілька охоронців, яких ці спецпризначенці, їх там поклали обличчя на землю. От, наші активісти це все знімали. Це на очах у всіх людей відбувалося. От, це по-перше. А по-друге, куди його повезли, ми вимагаємо негайно, щоб зараз Порошенко і всі його посіпаки повідомили, хто, як, на якій підставі викрадає людей в Україні. От, і куди вони пропадають. Пане Юрію, ну, а власне, а хто був із Міхеїлом Саакашвілі, хто встиг зафільмувати цей момент? Чи бачили і правоохоронців, можливо, а не тих людей, які тільки на відео, власне, наразі зображені? Можливо, бачили поліцейські автомобілі, можливо, і ще... Ви що, не бачите? Ви подивіться уважно відео, там є номер поліцейського автомобіля, там є номери всіх автомобілів, мікроавтобусів, Volkswagen білого кольору. Що ще треба? На які ще питання треба дати відповідь? Дивіться уважно це відео, і там все видно. Скажіть, будь ласка, перше джерело, власне, цього відео, хто був із паном Саакашвілі, хто це знімав? Якщо ви можете надати таку інформацію, надайте, будь ласка. Ну, я ж вам пояснив тільки що пан Михайло Саакашвілі спілкувався із нашими співробітниками офісу. Вони були в ресторані, вони спілкувалися. От, заскочили спецпризначенці, поклали людей на підлогу. Ті, хто встигли це зняти, вони повиклали зараз це відео. Ті, хто був на вулиці, також бачив, це відбувалося. Також зробили фотографії, відео і також виклали зараз цього в мережу Фейсбук і інтернет. І на сайті Руху Нових Сил можете також це подивитися. Юрій, що ще треба пояснити? Юрію, це Світлана Заліщук, колега ваша. Я хочу теж поставити питання. А скажіть, будь ласка, на якому етапі відбуваються ваші судові розгляди? Чи який наступний мав бути етап щодо вашого позову до міграційної служби і так далі? Можете пояснити? Зараз поясню. Значить, судові розгляди знаходяться у повному розгарі, що існує щонайменше 3 різних судових процеси. Один із судових процесів була програна апеляція, подана касація. Відповідно до законодавства, коли подається касація по питання, пов'язані з додатковим захистом, імунітет особи, яка претендує на статус особи для додаткового захисту, зберігається. Це перше. Друге. Була ще окрема скарга до міграційної служби стосовно бездіяльності, депутату забезпечує юридичним цей імунітет. Тому імунітет пана Михайла Саакашвілі юридичний. Сьогодні має абсолютно безперечних. Це підлогу протекції Пане Юрію, дуже погано вас чути, пропадає зв'язок з... Втратили ми зв'язок, на жаль, із Юрієм Дерев'янком. Власне, якщо я не помиляюся, то він зазначив, що працівники Державної прикордонної служби, власне, були у ресторані і затримали Міхеїла Саакашвілі, якщо я не помиляюся. Цікаво, що сказав Юрій про те, що вони подали зараз касацію, і цікавий статус Саакашвілі, наскільки його статус недоторканності зберігається імунітету, щоб будь-яких процесуальних дій щодо нього не вчиняли. І отут обірвався зв'язок, але це найцікавіше, тому що яке мали право його затримувати в такий спосіб, не пред'являючи жодних документів, на якій підставі, для мене це абсолютно дикість. Ну, фактично, якщо я не помиляюся, то за останню інформацією він не отримав статус біженця, йому відмовили, і, власне, адвокати після цього подали касацію, про яку ви говорите. Тобто, якщо ми не пропустили з вами ніяких судових засідань, то його статус невідомий. Ну, цікаво, між касацією і апеляцією, яке мають право правоохоронці затримувати взагалі Саакашвілі. Але, знаєте, тут важливо сказати, якщо ми зараз піднімемося за рамки винятково процедури і механізму, це колишній президент Грузії, це однокурсник Порошенка, це людина, яка очолювала Одеську область. Можна підтримувати чи не підтримувати Саакашвілі, але я вважаю, що такі дії з боку президента України, ну, це просто соромно.
Тобто ви вважаєте, що все ж таки політична розправа не інакше? Я пам'ятаю, як в Саакашвілі забрали його громадянство, коли Саакашвілі перебував за кордоном, втиху таку влітку для того, щоб не здійняти бурю якусь, так? І ми пам'ятаємо, що це засудили вся міжнародна громадськість. Тобто президент діє таким чином, він дискредитує своїх політичних опонентів, тому що я чітко розумію, що в якийсь момент Порошенко ідентифікував Саакашвілі як свого опонента. А далі його знищення задля того, щоб не дозволити йому в будь-який спосіб мобілізувати людей. Ну, власне, вже українські засоби масової інформації намагаються так само, як і ми, з'ясувати, власне, куди подівся Міхеїл Саакашвілі. От видання «Українська правда» повідомляє, що екс-губернатора Одеської області можуть депортувати у Європу. Власне, про це УП повідомили високопоставлені джерела у правоохоронних органах, як свідчать власне, автори цієї інформації. За словами співрозмовника, після затримання Саакашвілі у Києві його швидше за все депортують з України. Цитую, зараз його депортуватимуть у Європу. Всі суди вже пройшли. Як тільки він програв у суді, то служби отримали право депортувати, повідомило джерело. За його словами, власне, цього джерела, усі процедури по висиланню не займуть багато часу, адже вже є рішення судів. Пані Світлано, де юре, чи можливо депортувати Міхеїла Саакашвілі? Зокрема, після його перетину кордону говорили, що найближчою, скажімо так, точкою відправлення може стати Польща, звідки він, власне, і перетнав кордон в Україні. Це дикість абсолютно, тому що цікаво, яке вони мають право депортувати в ту чи іншу країну, я маю на увазі українська влада. Взагалі, навіть якщо людина позбавляють громадянства, та чи інша країна, так? Це, до речі, порушення наших конвенцій. Ми, як держава, зобов'язались, підписали конвенцію щодо зменшення людей без громадянства, так звану конвенцію. І це означає, що ми пообіцяли всьому світу, що ми не будемо позбавляти людей, в яких єдине громадянство, так, наприклад, в даному випадку українське. Більше того, є, знову ж таки, частина міжнародного законодавства, українського законодавства, що навіть якщо в людини немає статусу громадянина тієї чи іншої держави, є таке поняття, як територія постійного місця проживання. Для Саакашвілі Україна стала місцем проживання останніх, скільки? Більше 2, майже 3 роки, так? Тому, знову ж таки, депортація в даному випадку є протизаконною. Я переконана, що команда Саакашвілі повинна, якщо ще не подала до Європейського суду з прав людини, і я не виключаю, що в них величезні шанси виграти цей суд. А от ми вже згадували з вами слова Петра Порошенка у інтерв'ю австрійському виданню «Профіль». Власне, президент заявив, що екс-президент Грузії Міхеїл Саакашвілі не має права займатися політикою в Україні у цьому інтерв'ю і може бути висланий з країни. Цитую, пан Порошенко сказав, що він, тобто Саакашвілі, порушив український закон, був засуджений у Грузії. До моїх обов'язків як президента не входить вирішувати, що з ним трапиться. Його можна було б вислати, хоча я б цього не хотів. То чи хоче, можливо, хтось із представників української політичної еліти позбавитися Міхеїла Саакашвілі? Чи, можливо, до прикладу, видача його Грузії? Тому що зрозуміло, що якщо Міхеїл Саакашвілі потрапить до Грузії, то, ймовірніше за все, сяде за ґрати. Я думаю, у Саакашвілі багато опонентів в Україні, політичних. Останнім часом він називав прізвища, не ховався називати корупціонерів. Але я чітко розумію, що без президента України, його особистої резолюції, жодна сила безпеки України чи жодні інші правоохоронці не заарештували б, не депортували і не вдіяли, не позбавили б громадянства комісії і так далі. Це все відбувається з чіткої санкції Петра Олексійовича. Власне, ми будемо, звичайно, слідкувати за перебігом подій сьогодні і намагатимемося зв'язатися, власне, із Державною прикордонною службою України для того, щоб отримати їхній коментар, фактично офіційне підтвердження чи спростування цієї інформації щодо затримання Міхеїла Саакашвілі, яка його доля буде подальша фактично. І повертаючись ще, власне, до тематики нашої розмови, пані Світлано, я хотіла б запитати у вас про вибори російського президента у Криму. Чи буде, можливо, український парламент якось реагувати, українські відомства, тому що фактично, якщо уся міжнародна спільнота, цивілізований світ визнає про те, що Крим є анексований, то чи не стане тоді питання юридичної легітимності Путіна, якщо фактично за нього будуть голосувати громадяни не Росії, а анексованого півострова?
Це дуже хороше питання. Якраз завтра ми збираємося в комітеті закордонних справ для того, щоб працювати над постановою українського парламенту як реакцію на вибори, які відбудуться в Росії. Ми однозначно не будемо вважати голоси, віддані на Кримському півострові, легітимними. Більше того, ми будемо закликати, аби люди, залучені до виборів, які будуть проводитися на Кримському півострові, вони були в тому числі підпали під санкції або були під кримінальною відповідальністю тут в нас в Україні. Вже сьогодні я бачила, що деякі громадські організації, Комітет виборців України закликав, щоб українська влада поглянула на 10 тисяч представників людей, які будуть працювати в виборчих комісіях. Саме так. Що стосується загалом реакції, то очевидно парламент її підготує. І я думаю, що в останній тиждень лютого ми таку постанову точно проголосуємо. Але де юре, до прикладу, якщо ці вибори виграє Путін, то фактично світ це визнаватиме, попри те, що частина голосів надійде із території анексованого півострову. Я боюся, що зараз прогнозую вам, що багато організацій міжнародних ОБСЄ, наприклад, які покликані бути спостерігачами, вони будуть надсилати, чи та ж парламентська асамблея, скажуть про багато проблем, про багато фальсифікацій, про багато проблем, наприклад, з недопущення тієї чи іншої опозиції, як Олексія Навального. Але, на жаль, зараз, випереджаючи події, мені здається, що вибори визнають. Питання до України, яку ми надамо цьому оцінку, якраз завтра ми з МЗС, з адміністрацією президента, представники парламенту будемо працювати над таким документом. От ви якраз згадали безпосередньо про Комітет виборців України, який звернувся фактично до прокуратури, так само Автономної Республіки Крим, з вимогою притягнути до відповідальності та порушити кримінальні справи щодо 10 тисяч членів так званих виборчих комісій, що організовують вибори за президента Російської Федерації на території анексованого півострову. Комітет виборців України вважає, що місцеві жителі Криму мали б утриматися від участі в організації незаконних виборчих процесів на території Криму, а у разі відмови нести відповідальність згідно із українським законодавством. На думку КВУ, у діях осіб, що сприяють організації виборчого процесу на території Автономної Республіки Крим та місті Севастополь, містяться ознаки державної зради. Пані Світлано, чи могла якось українська сторона попливати на те, щоб, знаєте, не відмовити, фактично, а зменшити кількість людей, які, зрештою, вирішать іти на вибори 18 березня? Я думаю, що наша активна позиція якраз на міжнародному майданчику і ті останні санкції, які були ухвалені проти конкретних російських осіб, які навіть не чекали, що Сполучені Штати все ж таки дійдуть до того, що їхні прізвища будуть внесені в санкційний список, посприяють тому, аби деякі люди все ж таки задумалися, чи хочуть вони подорожувати, чи хочуть вони мати в своїй кредитній історії таку, тому що рано чи пізно все одно Крим буде деокупований, так, і для багатьох людей це буде все ж таки питання, чи хочуть вони мати запис в своїй історії такого питання. Ви зазначили про те, що парламент фактично ініціюватиме відповідальність для тих осіб, які, зокрема, будуть працювати на виборчих дільницях, у виборчих комісіях на виборах президента Російської Федерації у Криму. Фактично до цієї відповідальності, скоріш за все, нікого де-факто не притягнуть. Тобто це, знову ж таки, залишається на рівні ініціативи, позиції, декларації, можливо, там, знаєте, своєї жорсткої, знову ж таки, позиції. Ми не визнаємо, ми не хочемо. Ми будемо йти настільки, українська влада, наскільки це можливо. І заклик до міжнародної спільноти не визнавати ці результати виборів, безпосередньо в тому числі ті, які відбулися в Криму. Далі, звернути увагу на тих людей, які причетні до організації цього, або вони не могли, наприклад, подорожувати до Європи. Питання порушення кримінальної відповідальності – це питання, напевно, до Міністерства юстиції, нашого, до Міністерства закордонних справ, наскільки це можливо зараз в міжнародних судах розпочати такий процес. Але я думаю, що ми точно повинні це робити і збирати такі дані для того, щоб долучати ці факти до наших міжнародних позовів, безумовно. Що стосується якогось позитиву, от як це працює, ті депутати, які були вибрані в окрузі на Кримському півострові, їх на сьогоднішній день не визнає жодна міжнародна організація. І вони не можуть брати участь в якихось там міжнародних форумах. Я зараз говорю про справжні, а не якісь там, знаєте, спеціально влаштовані ультраправими, такі як Національний фронт, там Ле Пен і так далі.
Ми вже згадували і власне санкції щодо Російської Федерації. Великого, скажімо, галусу наробила кремлівська доповідь, так звана, яку представило Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки. І знаєте, коли ми говоримо там про санкції з боку Євросоюзу, з боку Америки, то от виникає питання, чому санкцій немає з боку України досі? З боку України є санкції. Це список із 300 юридичних та фізичних осіб. В нас є закон про санкції, який ми ухвалили 2 роки тому вже. І відповідно до цього закону Рада національної безпеки та оборони подає список санкційний, а президент його підписує. І цей список підтриманий. Але тут повинна бути критика. Там багато безпосередньо підприємств, які залучені до оборонної промисловості, ну і так далі. Там державні підприємства, Газпром, звичайно ж, і деякі фізичні особи, які теж ми знаємо, що вони були залучені до анексії Криму чи до окупації Донбасу. Єдине, що я вважаю, що цей список в будь-якому разі не повний. І на сьогоднішній день, напевно, той же список американський, він є повнішим, аніж з українського боку. І цей момент треба точно виправити. Пані Світлано, я дякую вам за розмову, за візит до нашої студії. Дякую вам. Світлана Заліщук, народний депутат України, фракція Блоку Петра Порошенка, була гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТR продовжить «Заман». Ми слідкуємо за подіями, які відбуваються в Україні і світі. Як тільки матимемо оперативну і підтверджену інформацію щодо місця перебування і подальшої долі Міхеїла Саакашвілі, одразу розповімо у прямому ефірі на телеканалі АТR. Залишайтеся разом з нами.